Доброго дня, друзі! Ми сьогодні зібралися на території Вінницької області. Сьогодні в нас 5 липня 2022 року. В господарстві Товольга. Зі мною знаходиться агроном ягідників Довгий Микола Григорович. Господарство наше займається вирощуванням органічної маліни і полуниці. Площі 12 гектарів – це маліни, це ремонтантні сорти. От, і полуниці – це в районі 5 гектарів. Ми відносимося до бази Товольга, яка займається зерновими в основному. І ми вирішили ще спробувати ягідні культури. Так як наше господарство органічне, ми сертифіковані під органічний, під органік стандарт, ми використовуємо тільки препарати, які дозволені в органіку стандарт. Одним з таких препаратів, ефективним препаратом, є Бесткур. Так як агроном, можу сказати, все, що регламентовано, все відповідає. В нормі одна літра, тут прописано літра півтори, нам достатньо. Одна літра, 2-3 обробки за сезон, і таких проблем, як сіра гниль, в нас взагалі майже немає. Проблема в маліні – це вересень місяць, це дождьові погоди. У нас маліна затягується до кінця жовтня, це низькі температури, дощові погоди. Роси нічні. Так, вірно. І появляється сіра гниль, з якою ми тими препаратами, які нам рекомендують, пробували, але результату такого, як ми хотіли, ми не бачили. Але завдяки цьому препарату Бескур, дуже ефективний препарат, працює на всі 100%. Це не реклама, це особистий опит. Я можу порекомендувати всім, хто займається органічним землеробством. І не тільки. Можна використовувати навіть і коли, бо зараз вже є ягода, яка дозріває. Так. Вона на тій малині, яка не скошується і не ремонтантна. Вже ягода дозріває і вже можна обробляти. А у вас ще поки місь ягода, ще бачите, ще йде на запилення. Так як Микола Григорович сказав, препарат Бесткур – це біологічний препарат, має сертифікат органічного землеробства. Використовується, має реєстрацію на суниці і на малині в Україні. Норма 1-1,5 літри на гектар. Також можна препарат використовувати на черешні. Ним можна працювати, сьогодні спрацювали і через годину можна вибирати ягоду. Тобто періоду очікування препарату Бесткур немає. Він дуже добре працює проти сірої гнилі. Працює профілактично проти бактеріальних бактеріозів і також має певну дію профілактичну на борошнисту росу. Безпечний для навколишнього середовища, повністю безпечний для бджіл. Користуйтесь препаратом Бесткур компанії Самітагро і іншими органічними препаратами, які є в компанії Самітагро Україна. Дякую за увагу. Дякую за увагу.